Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и благодатной погоды. Именно о погоде мы снова будем говорить, потому что вы спрашиваете, какая же у нас погода. А погода точно идет по тому расписанию своеобразному, по раскладу энергий планет, которые влияют на погоду. И вот я хочу просто по нашему региону, и подписчики тоже нам писали, просили, что в октябре хотим посадить лук-чеснок, какие даты. Даты были выбраны во Льве, и очень правильно. Далее в октябре месяце у нас уже погода начинала портиться. Почему? Потому что вот вы видите сейчас картинку погоды осенью 2023 года. Венера была до 9 октября в знаке Лев, а это значит тепло. Действительно было очень тепло. Осень была теплая, но, естественно, были короткие периоды вкрапления холода. Кстати, нам об этом елки подсказывали, потому что у них вот где-то с середины, начиная с середины, были на некоторых ветках очень много шишек, только отдельные веточки. А потом просвет, и снова через время еще какая-то веточка с шишками. И только уже где-то вот кверху, ближе к верху, очень много шишек. Мы с вами уже это знаем, природа нас не обманывает, что вот эти отдельные веточки – это вот отдельные циклоны. Но почему циклоны, именно холодные циклоны? В октябре месяце было очень много воды, были осадки. Вы мне об этом писали, что даже под дождем кто-то что-то высаживал. Так вот, в октябре, с 23 октября у нас по западной астрологии Солнце было в знаке Скорпион. Оно зашло в знак Скорпион, и вот до 22 ноября было в этом знаке вода, сплошная вода. Венера уже после 9 октября зашла в знак Земли, Дева, а Земля это тоже холодно, это уже прохлада и тоже влага. Марс в Скорпионе с 12 октября и до 24 ноября. И только после 24 ноября вот заход в знак Стрелец. Вот здесь у нас в ноябре месяце, видите, первая половина, да, более-менее было тепло. У нас не было много, у нас вообще огненных стихий не было. Но было у нас в Тельце Юпитер, был Уран в Тельце. Конечно же, Плутон нес холодную в Козероге холодную энергию. И были ретроградными Сатурн и Нептун. Ну и самое главное у нас те планеты, которые дают нам погоду, это у нас Солнце, Венера и Марс. Вот сколько мы наблюдаем. И еще Юпитер помогает. Юпитер был в знаке Тельца. И вот ноябрь месяц, мы 16 ноября высаживали лук и чеснок, уже было холодно. Сравнительно холодно, не было минусов, но было холодно даже у нас на юге Украины. И мы знали прекрасно, что вот серединка месяца получается холодная. И причем не только просто холодная, Марс в Скорпионе до 24-го, Солнце в Скорпионе. Ну и весы у нас, Венера заходит в весы 8 ноября, а это ветер, это сильный ветер. И поэтому мы уже знали, что здесь может погода испортиться. Но все равно мы себе отметку сделали, что с 22 ноября Солнце зайдет в знак Стрелец и будет находиться до 21 декабря. Далее у нас Венера будет после 4 декабря в знаке Скорпион, воды много, и Марс в знаке Стрелец до 4 января. Вот эти планеты очень влияют на погоду. Как видите, декабрь уже сравнительно не такой холодный, как у нас вот середина ноября выпала. И сейчас, помните, мы говорили всегда, переход из знака в знак всегда занимает минимум неделя. И поэтому у нас вот этот переход 24 и 22 в знак Стрелец перешли Марс и Солнце, плюс неделя. Вот к концу месяца более-менее наладится погода, но снова же это уже
конец осени и впереди зима. Поэтому ждать, что это будет летние 25-30 градусов, нет смысла. Да, это будет теплее, но это не будет сильных морозов и, к сожалению, осадки будут. К сожалению, или с радостью многие эту информацию воспринимают. Почему? Потому что, смотрите, Венера будет находиться в декабре в Скорпионе. Сатурн уже будет в рыбах не ретроградный. Он, кстати, не ретроградный уже с 4 ноября. Вот поэтому и осадки пошли. Сатурн знает свое дело. Нептун будет ретроградный до 6 декабря, а потом он тоже в прямом движении. И смотрите, что получается. Декабрь имеет много воды, много осадков. И есть все-таки тепло. Причем, смотрите, Солнце до 21 декабря в знаке Стрелец, а потом Козерог. Тоже плюс-минус неделя, и Козерог – это холод. Это уже настоящий холод. И начинаются и морозы могут быть, и снегопады. Венера будет еще в Стрельце в январе до 23-го, но она немного решит вопроса. Почему? Потому что Солнце в Козероге, раз, Марс в Козероге, вот вам Земля и холод, Юпитер в Тельце и уже нет ретроградный, Сатурн в Рыбах, Нептун в Рыбах, ретроградности нету, поэтому здесь у нас, да, кстати, и Плутон уже будет в Козероге, здесь холод. Поэтому мы предварительно уже знаем, что где-то после 10 января начинается настоящая зима. Где-то плюс-минус снова же неделя. Самое большое мы наблюдали 10 дней. Вот этот переход планеты из одного знака в другой знак. Планеты, которые отвечают за погоду. Поэтому мы знаем, сейчас у нас был, конечно, снегопад, прекрасный снегопад, очень большой сильный ветер, а это, естественно, Венера находилась уже в знаке Весы, это воздух, сильный ветер, поэтому много, конечно, наломали дров эти наши завихрения и ветер. Было много осадков, сначала дождь, потом снег, да, замело, да, дороги закрыты, но это вот такая погода, и она уже предсказана была заранее, мы знали о том, что, возможно, такие вот будут происходить метаморфозы с погодой. Поэтому знаем, что с конца месяца начнется более-менее уже теплый период. Но что интересно, природа всегда устраивает нам испытания. Мы так снова надеялись, многие, по крайней мере, мне писали, вот такая теплынь, так хорошо. А вы говорите, что будет там у нас шишки много на ветках и будут какие-то холодные периоды. Да, они будут и впереди будут, но уже впереди не просто ветки отдельные, то есть отдельные периоды, а уже в январе начинается настоящая холодная, сильная зима. И посмотрите, в январе, с 20 января Солнце зайдет в Водолей, а Водолей – это столько ветра. Далее, Венера в феврале зайдет уже с 23 числа в Козерог, а затем 16 февраля в Водолей. Марс зайдет 4 января в Козерог, 13 февраля в Водолей. Вы видите, сколько ветра, сколько снега и сколько холода. Юпитер в Тельце, знак Земли, но, естественно, будет и очень много воды. Сатурн и Нептун будут находиться в Рыбах, и причем это прямое движение. А прямое движение всегда дает вот эти большие осадки. И Плутон тоже отвечает за холод. Плутон будет находиться в январе в Козероге, с 21 января в Водолее и до конца февраля Водолей. А это значит, смотрите, сколько Водолея в феврале. Масса ветра, большая масса ветра. Есть возможность подготовиться, привязать, сколотить, доделать то, что просто оставлено, все, что касается хозяйственных каких-то построек, того, что у вас связано с деревьями, соберите елки, завяжите, какие-то ветки подготовьте к тому, что, возможно, вот эти сильные ветра, они будут и дальше ломать и ветки, и деревья, тем более вот такая у нас
нас будет энергия холода, которую будут давать Солнце, Венера, Марс, Юпитер, Сатурн, Нептун и Уран. Вот февраль месяц, вторая половина января и февраль, просто пока мы говорим о зиме, это будет настоящая зима с метелями, поэтому заранее планируйте себе все для того, чтобы у вас было подготовлено и дрова, и другие источники тепла, и питание, чтобы вы могли воспользоваться этими подготовительными работами и пройти этот период спокойно. Ну, а садоводы-огородники уже знают, имеют шпаргалку, что нужно готовить, и это можно сделать в декабре. Декабрь очень хороший период будет, когда можно еще будет куда-то ехать, что-то покупать, перемещаться. Здесь еще сильных таких. У нас, видите, декабрь месяц, знак стихии огня, Скорпион у нас, Венера в Скорпионе, Сатурн в рыбах, Нептун тоже в рыбах, и у нас знаки тепла, Стрелец, Солнце и Марс. Поэтому ветра здесь мало. А вот январь начинается и февраль. Вторая половина января и февраль очень сильно много ветра, он очень охлаждает, много здесь холода, Козерог, Телец, и здесь есть осадки. Осадки будут в феврале и давать Солнце, и Сатурн, и Нептун, которые будут двигаться вперед. Я так вот, как будто бы... Ставьте лайки и не забывайте мыть руки. Много всего и объяснить. У нас уже есть видео на эти темы. Кто-то писал, смеялся, что какая может быть прохлада, что может быть, какие дожди могут быть и снега, если вот теплынь такая. Да, теплынь стояла, была у вас возможность подготовиться к тем периодам, которые мы сейчас переживаем. А, впрочем, любая погода, она нужна нашей природе, она учит нас, дает возможность подготовиться и перестать вот так относиться, я бы сказала, без дисциплины и без ответственности к тому, что мы зимой должны сами себя обеспечить, подготовить и нормально пройти зимовку. Вот что касается погодных условий, что у нас сейчас происходит с погодой и что будет дальше на период зимы, мы буквально еще раз повторили, рассказали и доказали, что все у нас, наши планеты, действительно через планеты идет энергия Творца, Первотворца, и эта погода нам дается для подсказки. И если мы это знаем, то подготовленные нам ничего не страшно. Вот такой у нас сегодня выпуск о погоде. Мы подтвердили еще раз наши прогнозы и снова же предупреждаем, что впереди настоящая будет зима. Но пока будет тихонько так вот, есть еще там, я смотрела на елках, несколько веток с шишками, да, будут какие-то периоды, но это будут в основном осадки, но сильных морозов еще нет. А вот сильные морозы ждем в январе месяце, после 10 и до конца января и февраль. Самый холодный месяц будет в 2024 году. Что ж, видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Мы предупреждены, вооружены и двигаемся дальше. До новых встреч на нашем канале. Всего вам самого доброго. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра і благодатної погоди. Сьогодні ми розглянемо питання. Ви питаєте, що сталося з погодою і який прогноз, хоча у нас прогнози всі на всі пори року до кінця 23-го року і на 24-й рік, все це є. Ми робили аналіз знаходження планет в знаках зодіаку, які якраз дають енергію нам, ту чи іншу енергію, і ми отримуємо результат. Результат або вітер, дощ, сніг, або ж тепло. У нас у жовтні місяці була цікава ситуація. Це у нас Венера знаходилася до 9 жовтня в знаці Лев. Плюс-мінус неділя завжди, мінімум неділя. Отож у нас жовтень був теплий. Чому? Тому що одна із 3 планет, які найбільше відповідають за погоду,
Це 3 планети Сонце, Венера та Марс, і ось одна із цих планет знаходилася в знаці Лев. Але це завжди тепло, це вогняна стихія. А вже з середини жовтня і до кінця жовтня, листопад, так тут іще так по накатаному йшла погода не дуже погана, хоча багато хто з вас старалися посадити часник та цибулю в жовтні або ж на початку листопада, тому що вже знали, що читаючи наші прогнози і дивлячись прогнози синоптиків, знали, що погода зміниться. І вона дійсно змінилася. Нагадаю, що листопад місяць, зараз якраз у нас листопад, і у нас на півдні України, півдні Одеської області, теж у нас перший ми прийняли якраз удар від стихії, у нас найбільше снігу, дуже багато було поломано дерев, зруйновано якихось частин будівель, але це якраз результат дії цих планет, вірніше, знаків стихій, це стихії через планети, які йдуть від Першотворця, від Творця нашого. Тому що все тут зв'язано в одній системі, сонячна система, наш Всесвіт, галактика, все має один початок. Це наш Творець. І Творець всі енергії передає на Землю через планети, через певні стихії. І ось, що цікаво, так, зараз оце в нас стихія така, я, до речі, доказую вам цю стихію, ось дивіться, я картинки вам показую. Сонце в знаці вода до 22 листопада, Венера з 8 листопада в Терезах, повітря, ось цей вітер, ось він звідки взявся. Марс в Скорпіоні і з 24 листопада буде в знаці Стрілець. Я поки що дивлюся на ці планети, а потім додатково ми будемо розглядати ті планети, які допомагають цим планетам формувати погоду. Що ж вийшло? У нас вийшло, що якраз кінець жовтня, початок листопада, це у нас був час води, це у нас був час Діви, це Земля була до 8 листопада. І Марс теж у воді, Скорпіон, це вода, це опади. І багато хто з вас якраз писали про те, що опади, не можна зайти в город. Дехто хотів на початку листопада посадити, там у нас був знак Лев, посадити часник та цибулю. Ми ж перенесли на 16, ми 16 якраз листопада встигли до того моменту, коли вже погода зовсім зійшла на ні тепло, ось ми встигли посадити більшу частину цибулі та чеснику. Але ми знаємо, що в грудні ще буде тепло, і це тепло зараз в кінці місяця розпочинається. 22 листопада в Стрілець зайде Сонце, і Марс зайде в Стрілець 24-го. Уже зайшли. Але перехід завжди із знака в знак, із стихії в стихію йде неділя. Плюс-мінус неділя, найбільше 10 днів. Немає такого, що от сьогодні 24 і сьогодні саме буде контрастно. Зранку почнеться вже тепла погода або сильно холодно. Отож ми знаємо, що в кінці листопада у нас знову трошечки наладиться погода в плані того, що тут багато у нас в цей час тепла, дасть і Сонце, дасть і Марс, через них дадуть нам, ці планети дадуть через знак зодіаку Стрілець. Терези – це знак повітря, Венера тут теж буде себе гарно почувати. Трошечки буде допомагати Сатурн, тому що він вже вийшов із ретроградності, прямує тепер прямо. Нептун ще ретроградний. Але в основному от у нас прохолода вже Уран, Плутон в Козирозі, це холодно. Холодно це не значить, що прямо вже мінус 30 чи мінус 20, тому що у нас
дві планети головні, які відповідають за погоду, це Сонце та Марс, знаходяться в Стрільці. Це що стосується листопада. Завершиться цей період, ми будемо дивитися, як дощ піде, як швидко це все розтане, і будемо просто дивитися на ці дерева або обламані пеньки, те, що залишилось від дерев, і думати, ну що ж це таке було. А це ось було якраз перехід з планет із знаків стихії води, знаку стихії повітря. Отакий якраз був компот, який нам видав у нас спочатку дощ, потім сніг. Замело і хурделило добу. Зараз ця погода далі розповсюджується, йде далі вверх по іншим, і в нашій країні, по іншим країнам і регіонам. А уже в грудні місяці, перший місяць зими, Сонце буде в Стрільці до 21 грудня, а Марс буде аж до 4 січня. Венера буде ще в знаці Терези до 4 грудня, тут плюс-мінус неділя знову ж таки, потім Скорпіон. Юпітер поки що ретроградний в грудні, Сатурн уже прямує теж рівно у нас в рибах, Нептун, до речі, в рибах до 6 тільки грудня, а потім прямо піде. Отож тут у нас цікава погода буде із дощами, з опадами. Козиріг після 6 грудня вже Плутон в Козирозі. Зразу ж бачу холодну погоду після 6-го, прохолодна погода. Але основна тенденція буде така, що будуть прохолодні ночі, в день будуть плюсові температури, але це буде там пару тих плюсів, вони не будуть плюс 30 і плюс 25, а будуть отакі температури, плюс 5, плюс 6, плюс 7 деякі дні. Навіть хтось скаже, що ось бабине літо, можуть такі бути періоди. Але це такий грудень, і ми ще збираємося в грудні досадити трохи чеснику. У нас залишилося, ми будемо досаджувати. Знаю, що погода буде нормальна, ще випогодиться, якраз вийдуть уже повністю Сонце та Марс із знаків стихії води, знак буде Стрілець, і тоді можна буде працювати ще на землі. А тепер я хочу вас попередити про зиму, тому що, знову ж таки, краще нагадати вам. Ще раз хочу попередити, зима буде справжня, і вона почнеться в січні місяці. Чому? Знову ж таки, вам показую картинку. Січень місяць. У нас сонце буде з 21 грудня перейде, плюс-мінус неділя, тиждень, і далі Козиріг. Сонце в Козирозі – це завжди холод, мороз і сніг може бути. Венера уже перейде з 29-го в знак Стрілець. Трошечки вона ще початок місяця буде підтримувати тепло, сонечко буде. Але у нас, дивіться, скільки Марс з 4 січня в Козирозі і до 13 лютого. Юпітер в знаці Телець, знак Землі, як і Козиріг. Дивіться, скільки знаків Землі. Сатурн і Нептун прямують, і це риби. Плутон, який відповідає за холод, Козиріг, у нас буде в січні місяці, і з 21-го Водолій. Січень до 10-го ще будуть більш-менш нормальні погодні умови. Знову ж таки, у кожному регіоні будуть якісь можливі свої там особливості, але в основному оце рівна буде погода. Так, це зима, але це без таких великих снігопадів, без вітру. Так, будуть опади, але їх небагато буде. Сатурн, Нептун постараються забезпечити снігом або водою, але в основному це буде, бачите, у нас Козиріг, це прохолода, це морозці, це січень. А лютий місяць, і друга половина січня, і лютий місяць – це зовсім інша ситуація. Ситуація складна, тому що у нас ні однієї планети, яка відповідає за погоду, вони не знаходяться в знаці стихії вогню, їх немає. Сонце буде в Водолії в лютому, після 20 січня і в лютому до 19-го, а потім знак Риби.
Водолій – це вітер сильний, хурделиці. Венера в Козерозі – холодно. Вона буде до 16 лютого, потім Водолій знову ж таки вітер холодно. Марс в Козерозі з 4 січня до 13 лютого, з 13 лютого Водолій. Як бачите, знов холод і вітер. Юпітер в Тільці, Сатурн, Нептун в Рибах. І у нас лютий місяць, друга половина може дуже завіяти, захурделити. Це нам дадуть якраз планети Сонце та Сатурн і Нептун в Рибах. До речі, в лютому додадуть холоду і вітру Уран та Плутон. Уран буде в знаці стихії Землі, Телець, а Плутон у Водолії після 20 січня і до кінця лютого. Отож, як бачите, у нас вітер, холод та ще й сніжки будуть випадати, і це десь середина лютого починається. То взагалі у лютому місяці буде багато вітру, холоду і можуть бути опади. Тому що Нептун теж за це відповідає, і він якраз прямо прямує, і Сатурн прямо прямує. І вже десь 19-го перехід Сонця в знак Риби, мінус неділя, ось воно і якраз середина лютого. Таким чином можна такий підсумок зробити. Ми з вами бачимо, що попереду грудень, такий він середній, це не сильно холодний місяць, це не сильна зима. Це така поступова, це як колись місяць листопад був. У нас зміщення йде десь на місяць-півтора, так що це у нас ще як останній місяць осені. А ось січень, друга половина, лютий будуть справжніми зимними місяцями. Для чого ми це ще раз розказуємо і для чого ми робимо ці акценти? Ми знали самі, що буде саме такий період, і ми готувалися до цього. І знаємо, що в грудні буде, тому знаємо, що ми ще будемо деякі роботи робити на городі, на деяких грядках. І знаємо, що попереду така ось буде зима, і буде багато вітру. Тому прошу вас, зверніть увагу на вітер. Вітер буде, хурделиться, десь друга половина січня, дуже сильний вітер. І те, що поломані дерева, якось прив'язуйте, зав'язуйте, там ялинки дуже поломані, ялинки збережіть. Але ваша увага повинна бути приділена господарчі приміщення, ваше сіно, заготівлі. Все, що у вас десь так просто кинуто під небом, воно буде просто тихенько, легенько, все буде піднято і забране вітром. Вітер буде зносити все підряд. Тому є час підготуватися, гарненько все зробити фундаментально, і щоб в наступні періоди, коли вже буде дійсно друга половина січня, десь 10 січня, 20 січня, це вже справжня, дивіться, зима, тоді треба бути вже готовими. Для цього забезпечте себе якимось потрібними енергетичними приладами. Дрова повинні бути під хатою, якщо це є, то треба це, щоб було захищене, тому що може замести і ви не зможете їх дойти до них. Буде дуже багато опадів. Опади там, де сніг, і дуже важко буде добиратися. І корма повинні для тварин бути, для птиці. Все підготуйтеся для того, щоб цей період пройти спокійно, відповідально. Ми відповідаємо за все, що ми маємо і в будинку, і біля будинку. Заготівлі, я знаю, ви зробили. Всі забезпечені, хто відповідально відносився до цих завдань, вони все зробили. Тепер треба зробити так, щоб у випадку, якщо погода так сильно зміниться, щоб у вас були всі ці запаси, і водичка була в запасі, щоб ви могли спокійно пройти ось цей складний період, який нас чекає в наступному році. А поки це була репетиція і навіть підказка. Підказка зими, що люди добрі, готуйтеся вже зараз. Ви так сильно розлінилися і весь час думаєте, що буде все так тепло, Ставте все так лайки добре, і не забувайте треба мити нічого руки. робити і готуватися. Ось це була така підказка пані зими, яка зараз нам показала
приклад того, що треба займатися серйозно всіма справами. Що ж, ми сьогодні говорили про погоду з вами. Ця тема дуже цікава, і ми вивчаємо і через планети енергії, і ялинки. Ще раз подивіться, правда, там, де вітер, ви вже нічого не побачите на своїх ялинках. Ми давали відео, готували відео по ялинкам. На ялинках теж показували, що десь під середину вже були окремі гілячки з великою кількістю шишок. А значить, оці окремі гілячки, оці періоди холодні, які нас будуть готувати до великого холодного періоду, який розпочинається десь 2/3 від верху. Ви забираєте, от оці 2/3 більше всього там дуже багато було шишок. Оце вже справжня зима. Ось воно і планети підказують. Тобто природа і енергії, вони нам, людям, всім підказують. Дають такі шикарні підказки. Люди, подивіться, приготуйтеся, і все буде добре. Ну що ж, ми вам бажаємо благодатної, гарної погоди, знаємо, що ви всі підготуєтеся, все буде добре, зустрінете добре Новий рік, а вже потім зима нам не страшна, тому що у нас є час до неї гарно підготуватися. Зробити висновки з того, що зараз було, обов'язково серйозні висновки, і не надіятися, що вже все, закінчилась зима, і все буде тепер тепло, і вже будемо чекати весну. Спочатку прийде зима, а вже потім будемо чекати довго весну. Ми далі ще будемо говорити про весну, і ми будемо робити аналіз погоди. Ми ведемо ці записи, щоденники, і будемо весь 2023 рік робити аналіз по західній і по ведичній астрології. Побачимо, яка із астрологій більш вірна для того, щоб підказати нам погоду. На цьому ми завершуємо відео. На все добре, бувайте здорові. До нових зустрічей на нашому каналі.